Олександр Мурашко все життя у спорті. Займався багатьма його видами – від легкої атлетики до мотоспорту. Останні 10 років змагається у більярді, має вже і певні досягнення. Чемпіон України, переможець кубків, любить цей вид спорту за можливість думати та розраховувати свої ходи з математичною точністю. Шари ганяти треба трошки знати, як здобивати, який угол робити. Це дуже заводний вид спорту. А от наш земляк із Мукачева Віталій Балаш із тенісу та шашок переключився на більярд завдяки друзям. За весь час ще жоден турнір не пропустив. Після декількох років освоєння, зізнається, тільки останні три грає вже на високому рівні. У цьому виді спорту не було, але в тенісі, у шашках призові місця – це перше, друге, третє місце постійно. В турнірі наразі змагаються 28 учасників із 6 регіонів України. Змагання відбуваються вже більше 20 років поспіль. Дивлячись на тут контингент людей, мені приємно зробити комусь приємно. Тарас. По-друге, я сам деколи люблю побавити в більярд. Ну, взагалі, ну, кось їх мусить підтримувати, ні? Я навіть, хто мене бачить, хто мене чує, я пропоную приєднатися до благодійності. Тут нічого поганого не є. Андрій Чегіль каже, турнір організатори присвятили першому тренеру та майстру спорту Олегу Кузнєцову. Загалом ці змагання всеукраїнські, але неофіційні. Попри його високий рівень, сам чемпіонат України уже не проводять досить давно. Як завжди, все впирається у фінанси. Цей вид спорту не є паралімпійським видом спорту. І він фінансується по остаточному принципу. Є гроші в кінці року, тоді якби фінансують. Але ми маємо надію, зараз до нас мають приїхати деякі керівники з Києва сюди, і ми будемо їм покажемо умови, в яких ми проводимо, і будемо настаювати на тому, щоб вони його включили у календарний план на слідуючий рік. На переможців турніру чекають кубки, грамоти та нагороди.